зранку ще така погода гарна, воно так все видно. Тобі кидаєш. Що? Треба ще більше рекли, я говорю, а тобі кидаєш. Віктор Євген. Хто грошей був зараз? Міша, ти щось цього позапутував. Yeah, proud, I'm proud.
вранці до сонця прилетів ангел до мого віконця і сказав: Соломійка, вставай, де Христинку поздоровляй. Скільки квітів в літнім гаю, стільки щастя я тобі бажаю. А як буде більше треба, то нехай Господь дарує з неба щастя, здоров'я і багато літ. Thank you.
тут не буде місця з вами. Слава Богу, добрі люди, на добро все з вами буде. Добрі маємо новини для дорослої дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Своєрими з бідлятами ходили оглядати. А чи можу запитати, хто ви є, прошу сказати? Ми маленькі пастушки, що пасем овечки. А звідки, з якого роду? З українського народу. Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про вифлеємську дитину? Як ангели заспівали, то ми зараз всі про те знали. До яскині поспішали, Богові поклін зложив. Я вас бачу, любі діти, ви сніли там, як квіти. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю. Так і я там був між нами, між ангелами ясними. Бо Ісус так повелів, йди, мій ангели, ясніти. Бо ми ж українські діти. І спитаю, що бажають, які серці смуток мають. О, як красно, як чудово. Що за Боже щире слово? Тож кажіть, що хто бажає на Ісуса, хто і знає. Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам. Щоб нашого подари, мали з неба щастя й дари, щоб усе велось від ними, наші любі господи. Щоб лихо перебути, і гаразд усі нам добути, і щоб цвіли, як квіти, добрі українські діти. Для українського народу, для усіх, що з того роду, для цілого того краю миру і добра бажаю. Станеться по вашій волі, ще діждати щастя й долі, згине пекло й зло вороже, правда кривду переможе. Христос тебе бажає! Ви мою. Ну, дріли, ви думаєте, позасипаєте. Тим тут де не здало. Так. Бо висівка ще би сюди не хутко не винесла. Камінчики. Камінчики. А от машина тут є клей. Ну, відразу чіпається, коли ці... Ні, я би ще... Рано, вночі, пекло, коли мав такого пса, він відразу дав чути, що тут вже є хтось. То зривали вночі, то не вдень зривали. Ні, в день. В день? Дивимося, рано поставали, ми дивимося вже дихтарі, типу, порозставляли. У мене на горбі, на тінці. Вони навіть туди пускали людей, щоб казали, щоб ті виходили? Я знаю, навіть мови діда були пускали. Вперед почали відкопувати. Подивилися, що там не годен того зробити. Туди взяли, посиділи на другий день. Так, на другий день. Навезли там якісь уколоти, соломити, уклепанці. В кого що було, то позабирали, напхали там повно. Ну де ж воно там туди піде, як воно має вихід? Yeah, we'll be able to.
Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже, мати, і в Богу, як жертву сліви приносити, і вічні твої добра всім даруєш, ті, що Боже приносити, милосердно приймали, примінені, принесені слугами твоїми парафіянами, славбачівки, їхніми гостями. І сподоби їх сподоби, що були покладені у відчисні сервниця, даруєм достатність, прийняття мирських твоїх дім, усім, що корисний дім, бо благословиться твоє ім'я, прославиться твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молодь вами, Богородиці, зазавче слава тобі, переобрази. Що зробив? Коліка сидять. Зразу з поля. Він хоче тут грати, він запад. Запад. Так, пішли нахер. Я кажу, ти кажеш, чути? Крошу не маєш в грі. Ну, я піду емоції. Але тут така мать. Кого мені? Як так, щоб ми замахали? Щоб тільки грати, а тоді його поймаєш. Ти. Дядь Мальвера. Хлопці, ви не той вон, не кричіть, не нервуйтесь. Ви замахали! Малий, ти дуже злосний. Треба третього. Давайте не тягніть. Та нас є приїхати на скайдів, що не забав. Ні. Він думає, що загорить. Петрі! Чорт! Один за одним, ну, пішли! Замахали. Щось і не рухає. Я не знаю, що треба. Петрі! Юля, ходи, зараз ти мені сонце. Дві Андрійки руки. Маленькі негри. Дайте тут злазь, що ти не годує. Давайте не тягніть час. Мати той вон. Яка Свєтка, вже несуть. Так крупів ніхто не буде. Бажайте, хлопці. Не може вам викосували. Ручка. Насильно спинь.
відігріти сіра на пиріку. Я тобі своїх принесу, прийдуші за молоком.
Грається з вами? Ну? То бабці Маріні пес. Добре, бабці, то я йду. Там вичиниш ту браму. Всі колись раз, що я була у березі, а вона з павліном, сестру, йшли до стінки. Я кажу, а де ж так йдете? А вона каже, йдем на прогульку на свою батьківщину. А я кажу, а я ще нагадала, що колись стінка, то куцого була стінка. Ой, він там поле мов і там стінком, а я ще знаю, що це було. А колись ще Геню, ну то мені ще приснило, і я подзвонила до Наді. Але не казала, що мені ще сніла, я казала Надю, я кажу, Надю, я до вас не поїду, кажу, бо я не годна. А вона каже, Євгеню, приїде до нас. А Ставка почула, що я була калити, і каже, Євгеню, на трубку, каже Ставка, Євгеню, я хочу почути твій голос. Ставка. Я ще з нею побалакала, і тільки дурниця була, але я тобі скажу. Мали ж ми дві корови. І коз'яливку, і двоє тілят. Купили ми собі в кубі тілі, бо хотіли ми на інакшу корову, це наша бики мала, там тримали добрий товар. Купили ми Миколі Козія бичка. Вони не росте, але п'яте Геня так само нарубила, що ти хочеш. Знаєш що? Але вони йдуть з павліну. То вже не то, що ще сніло, але вже направду, знаєш. То в 85-му році то і було. І вони йдуть, а я кажу, вони йдуть, і я напуваю, мені кажуть, Євгеню, а чим ти того бичка так годуєш, Ставка? Десь молоком. Я кажу, ні, той же ще напасе. А вона каже, Ставка каже, а Євгеню, ти молодаша, хочеш на старих дурити. А я їй правду кажу, а він такий був пазирливий, знаєш, купили шавтовар, такий старий, а воно зерло все, її такий був, як забитий. То я маю купила його в липню, а навесні я продати його 450 рублів.
на третій день світ, то ще стало у бичка. На третій день світ ганю, а Стефана часу було Стефана. Стефана часу, щоб у хлопців було Стефана. І там була велика забава. Люба Їжикова, Люся Їжикова, його багато їх там було, запросив собі колегів. Так все собі колегів і робили. А як так були, не дай Бог, влетіли туди, там так застягнять, не дай Бог, було б м'ясо, все було. Були б пішли всі. Та таке. На горі? Де? А от того, де сонце висить. А я пішов. Ми постаємо бря. Майстер, ти кончо таке готи. Чого? А він? До того. Інтернет теж посилав? Старите, скажи, хлопці ж дивують. Дякую.